Всім привіт! На зв'язку фірмовий магазин «Фішер» з Мукачевом. Сьогодні ми вирішили дати відповідь на питання – комфортні гірськолижні черевики – це міф чи реальність? Мабуть, ви теж чули жарт про те, що найприємніше в катанні на гірських лижах – це зняти черевики. В кожному жарті є доля жарту, але погодьтесь, провести декілька годин на снігу, в жорстких черевиках та ще й за різних погодних умов – це завдання потребує від виробників екіпірування особливого підходу. У 2011 році компанія Fisher вибухнула справжню революцію, випустивши на ринок черевик з можливістю індивідуального термоформування зовнішнього жорсткого пластика. Цей матеріал має назву вакупласт. Він чудово зберігає свою форму під час нагрівання, але що ще більш важливіше, зберігає його після того. Але і Fisher не стоїть на місці, тож цього року ми маємо абсолютно новий підхід до термоформування. І прямо зараз ми покроково продемонструємо вам можливості нової станції. Привіт, Ірина! Чи готова ти до того, щоб прямо зараз отримати свою пару ідеальних лижних черевиків? Звісно. Тож, поїхали! Спочатку треба одягти спеціальні шкарпетки та встати на сканер, який зробить 3D-зображення ніг, визначить ширину та довжину стопи, позначить зони особливої уваги. Враховуючи ці дані, а також зріст, вагу та рівень катання, програма видає декілька варіантів. Після цього є можливість провести віртуальну примірку черевика. Ірина, сканер запропонував багато моделей. Яку саме ти обираєш? Ну, одне з моїх останніх захоплень – це скітур. Хотілося б обрати черевик саме під цей вид. Скажи, а ти от, мабуть, вже не перший рік катаєшся і чітко знаєш свою ногу, чи співпадає значення сканера і те, що ти відчуваєш? Так, звісно, нога трохи є проблемною, немає підйому, і монітор повністю все показав, всі проблемні зони. Враховуючи показники сканера та індивідуальні відчуття клієнта, ми можемо скористатися або повним, або частковим термоформуванням. В даному випадку ми будемо використовувати повну процедуру, в якій зовнішній черевик буде розігріти до 80 градусів Цельсію. Це займе приблизно 10 хвилин. За потреби клієнта можна зробити і часткове термоформування. При цьому за допомогою спеціальних накладок нагріваються певні зони та набувають потрібної форми. Черевик запікається, маємо час підготувати і ногу клієнта. На внутрішній черевик надіваємо спеціальний чохол та вже на нього, в місцях, що були сканером позначені червоним, клеїмо спеціальні ущільнюючі наліпки. Цей дзвін означає, що наш черевик готовий до подальшого процесу формування. Подивіться тільки, який він м'який, і це зовнішній жорсткий черевик. Ногу у внутрішньому черевику обережно поміщаємо в розігрітий зовнішній. Да, чи відчуваєш ти зараз якийсь дискомфорт, бо ці черевики були розігріті до 80 градусів Цельсію? Це мене трохи лякало, але насправді дуже приємні відчуття, в ногу просто тепло і все комфортно. Тож продовжуємо далі. Так. Треба обрати комфортне положення стоп на платформі, кут нахилу голені та ступінь стискання. На черевик надіваються спеціальні охолоджуючі елементи та бахіли, в які буде подаватися тиск. Важливо, що бахіли мають дві різні відокремлені зони, які можна подати різний тиск. Це робить процедуру підгонки ще більш точною. Процес термоформування закінчиться, а поки я хочу сказати вам, що цього року лінійка Fisher нараховує більше 40 різних моделей. Жорсткі та спортивні, піральні та скітурні, красиві жіночі, спеціальні дитячі, прокатні та трасові моделі. Ірина, як твої відчуття всередині черевика, що відчуваєш? Взагалі все було супер, ніякого неприємного відчуття, на протязі процесу не було.
Чи відчуваєш якісь зміни? Да, анатомічно дуже відчутно зміни є, так. Я хочу лише одне сказати, що тобі доведеться 24 години почекати і не кататися саме в цих черевиках, тому що вони остаточної своєї форми набудуть саме за цей час. Зрозуміло. Дуже дякую тобі за вибір і вдалого сезону бажаю. Дякую, гарно. А тепер декілька відгуків від наших клієнтів. В силу особливості анатомічної ноги, яку має кожен з нас, в мене широка стопа і високий підйом. Я не міг вдягнути черевик піше. З появою технології вакуум я став постійним користувачем черевиків піше. Це моя третя пара. Особисто я вже 12 років користуюсь черевиками компанії Fisher. З них 5 років на черевиках Fisher Vacuum. Ця технологія вакуум дозволяє ще більш детально і ретельно підформувати черевик до вашої ноги, до її особливостей. Не тільки внутрішній черевик, але й зовнішній. Для людей, які мають проблеми з ногами, це дуже гарний варіант. Я вже дуже давно катаюся на лижах і завжди думала, що лижні черевики – це така кара і розплата за насолоду з'їжджати вниз оцими чудовими схилами, які ми тут бачимо. Так, було дуже багато, більше 10 років. Поки чудові люди і найкращі спеціалісти з Fisher України допомогли мені обрати і підлаштувати під мою ногу оці чудові черевики Fisher Vacuum Fit. І я вам хочу, друзі, сказати, що це краще, ніж секс. На цьому я дякую вам за перегляд та бажаю отримувати максимум задоволення, де б ви не каталися. В коментарях під цим відео залишайте ваші відгуки та ідеї щодо нових цікавих тем для відеооглядів. Підписуйтесь на канал Fisher Україна та слідкуйте за нашими новинами. Далі буде! Наступне речення я ще не пам'ятаю. Ти просто інтелігентна, освічена людина. І ти? Окей. Дубль 737. Що там потребує? Особливого підходу. Особливого підходу. І ти? Так, мабуть, ви теж чули жарт про те, що...